Помста за заколот чи постановочна загибель? Мережа рясніє версіями про смерть ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина. Напередодні його приватний джет розбився у Тверській області. В Росавіації повідомили, що серед пасажирів був і сам Пригожин разом зі своїми заступниками. Чи справді це так? Достеменно поки невідомо, бо на місці виявили тіла 8 людей. Цікаві деталі падіння літака і чи чекати ще одного походу найманців на Москву? Намагалась розібратись Лідія Середюк. Потерпел катастрофу частный самолет, летевший из Москвы в Санкт-Петербург. Погибли 10 человек. Среди пассажиров значился Евгений Пригожин. Тривожно, незрозуміло, але дуже цікаво. Кухаря Путіна і ватажка вагнерівців приземлили жорсткою посадкою. О, там железка какая-то крутится. Может, ты видишь, не видишь, я не знаю. Такое, блин. Не долетів до місця призначення бізнес-джет Євгена Пригожина. На тлі сумнівів російської пропаганди, чи був він на борту літака, Росавіація оприлюднила список пасажирів, де Пригожин є. Окрім нього, на облавку двоє заступників – праворука та засновник ПВК «Вагнер» Дмитро Уткін. А ще Валерій Чекалов – очільник Служби безпеки та інші із керівного складу. Із зомбоящиків Московії уже пролунали версії, нібито літак порушив правила безпеки. Це крилля, думаєш? От там двіжок. На оприлюднених відео вибухового польоту літак димить під час падіння, а потім, розбившись на уламки, горить. Пиздец, это беспилотник. Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает. Ти посмотри, падає. Росавіація каже, літак могли підірвати у повітрі, бо всередині нібито була вибухівка. А от жителі ближніх населених пунктів у Тверській області до падіння чули вибухи, після яких у судна відвалилося крило та стабілізатор. Вже припустили, що вдало попрацювала російська ППО. На світлинах літака зафіксували численні отвори, схожі на сліди від потрапляння уламків ракети. А російські пабліки пишуть, що ймовірно вдарили з С-300. В небі з'явився слід від збиття якоїсь цілі. Два хлопка такий ґрунт, даже мені собака залила. Хвостове переднє, це ізначально одна перша передня частина, як, ну, загорілась, а видно було великий там кусочок. Кусок улетів далі туди, Куженкіно, посілок. Куженкіно, де він упав за 50 кілометрів від резиденції Путіна на Валдаї. Тим часом силіконовий карлик розважався у Курську з оркестром та феєрверками у річницю Курської битви. Сердечно поздравляю з цим событием. Після ще одного феєрверка за участю Пригожина Путін терміново покинув маразматичне дійство і попрямував на Валдай. Там є надійний бункер, а до такої атмосфери Путін звик більше. Водночас мережа вибухнула жартами українців. Нарешті Пригожин отримав свої боєприпаси. Ми всі попадемо в ад. Температура плюс 50. Пишуть, запаслись попкорном, бо, схоже, на Росії назріває громадянська війна. Або знову не до переворот. Від останнього походу на Москву минуло 2 місяці. А люди, які називають себе вагнерівцями, уже зібралися кудись стартувати і знайшли винного. Сьогодні ми бачили, як Євгенія Вікторовича у гондоні. Маленька кремлівська падаль. Ми вже стартуємо. Ждіть нас. Другий борт Пригожина спершу кружляв над Москвою, а потім у мережі з'явилися кадри посадки. Тим часом у Центрі національного спротиву повідомили, що вагнерівці згортають свої табори і намагаються залишити Білорусь. Хоча російські спецслужби не пропускають їхні колони через кордон. По тривозі зібрали силовиків РФ у Ростовській та Білгородській областях. Російські пропагандисти вже традиційно звинуватили у всьому Україну та американські спецслужби. А от серед версій у російських пабліках інсценована смерть Пригожина або справжня, бо за наказом Путіна Кремль помстився за заколот. Однак деталі загадкових подій на Росії ще будуть розгортатися. Лідія Середюк, 5 канал. Ну що ж, Росія починає вже вітати українців з Днем Незалежності. У тричі проклятій Саваслійки зафіксовано зліт Міга-31К, який потенційно може нести ракети. І тому повітряна тривога оголошена практично по усій території України. А я вам раджу подивитися на Google Maps, як ота тричі проклята Саваслійка виглядає. Буде дуже смішно, я вам гарантую. А далі продовжуємо випуск. У намисті з гербом Укрпошта презентує нову марку до Дня відновлення Незалежності України. На ній зображена батьківщина мати із
нещодавно оновленим українським тризубом на щиті. Наклад марок 600 тисяч, їх можна купити в усіх відділеннях Укрпошти і також в онлайн. А над ілюстрацією працювала художниця Зінаїда Кубар, каже, що дизайн вперше створила ще у 2012 році. Презентація відбулася у Національному музеї історії України у Другій світовій. Там додали, що це відновлення історичної справедливості. Сьогодні це святе місце, це вже намолене місце. Саме з цього місця я звертав увагу на те, що майорить ліворуч прапор з написами командирів бригад, який був піднятий вчора урочисто президентом до Дня державного прапора. Але я хочу сказати, що ці командири бригад отримували бойові прапори двічі під час повномасштабного вторгнення саме на цій площі, саме перед монументом батьківщини мати. Ніколи не планувала, що це взагалі відбудеться саме так. І, звісно, що і тризуб з'явиться. Тризуб в мене з'явився в моїх роботах ще теж у 2014 році, ось коли почалась війна. І саме сьогодні для мене, ну, з одного боку, і підносить все це, і ну, так має бути, але все відбувається вчасно. Цей 49-й день народження благодійним концертом «Птах» відсвяткував український письменник і співак Сергій Жадан. Зібрав на одній сцені відомих виконавців і разом з ними виконував свої вірші і пісні. Як вітали Сергія Жадана і хто з українських співаків запалював сцену, бачила Олександра Кулібаба. Співак, поет, письменник із Харкова або голос Сходу. У свій 49-й рік народження Сергій Жадан зібрав відомих українських виконавців на одній сцені у серці української столиці. Попри повітряну тривогу та затримку на годину, під бурхливі оплески фанатів концерт вдалося розпочати. Вірші, що стали піснями, це не просто концерт, а й презентація артбуку, у якому зібрані найкращі вірші Сергія Жадана. Прем'єра ще й має благодійну мету. Виручені кошти передадуть на потреби наших військових. Фактично, це вірші, тексти, пісень. І коли книжка вийшла, ми з видавцями подумали, що добре було б її цю книжку презентувати саме як концерт. Запросити тих артистів, які ці пісні співають, які ці тексти співають. Що це зустріч друзів. Концерт називається «Сергій Жадан і друзі». Для мене справді це не просто виконання. Не просто музикант, а в першу чергу і друзі. Я страшенно тішуся, що маю можливість жити в один час в одному просторі з цими людьми. Я їх дуже люблю, люблю те, що вони співають. Ці римовані рядки для глядачів та іменинника співають Христина Соловій, Саша Кольцова, Святослав Вакарчук, брати Гадюкіни, Ульяна Горбачевська, гурт «Лінія Маннергейма», сестри Тельнюк та багато інших українських виконавців. Привітати письменника та співака приїхав і соліст гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Живе до 100-120, а потім і вічність. Люблю тебе. А от гурт «Козак Сістем» на концерт дістатися не встиг. Застрягли на кордоні з Україною, бо саме поверталися зі свого туру. Проте друга без подарунка не залишили і записали відеопривітання. Ми не встигаємо, нам зробили багаж, ми ще знаходимося зараз у Кракові. Одним словом, ми не встигаємо, але всім до сьогодні Сергієм вітання від «Козак Сістем», тримаємо, сповалюємо разом до перемоги. З днем народження! Запалювали сцену Центру культури та мистецтв і легенди українського року «Брати Гадюкіни». На слова Жадана пісень не виконували, бо, як сказав сам Сергій, він ще не доріс до такого рівня, щоби самі Гадюкіни зачитували його вірші. Тому разом заспівали оновлені хіти рок-гурту. Ми зробили ще раніше, десь рік назад, напевно, я не пам'ятаю, може і раніше, «Наркомани на городі». Це зробив Сергій і Жадан і собаки, свій варіант нашої пісні. І ми от виконуємо її в їхньому варіанті і зіграємо «Тернопіль» нашу пісню таку, якби. Так само Сергій буде виконувати. Нам дуже подобається з ним взагалі бути. Сергія дуже правильна енергетика. Планували прем'єру ще 2 роки тому, проте війна втілити плани у життя завадила. Ми мали на меті
зробити прем'єру цього концерту в Маріуполі і всіх фронтовій зоні, бо Сергій всі роки війни активно підтримував фронт і прифронтові міста. Тому прем'єра цього концерту мала відбутися в Маріуполі, Волновасі та і всіх тих містечках. Але війна внесла свої корективи, тому ми почали з Кракова. Перший приліт птаха був в Кракові, потім Львів. І тепер Київ, і маємо плани долетіти до Харкова. На закінчення гурт «Жадан і собака» під ліхтарики на телефонах у глядачів виконали пісню «Мальви». Олександра Кулібаба, Микола Чеботарьов, 5 канал.